Машини пожежної, міліції та швидка. Сьогодні вранці усі вони терміново виїхали до готелю «Галичина» на масиві «Дружба» у Тернополі. Про його замінування між 9 та 10 годинами рятувальникам повідомили телефоном. Людей, які на той час перебували у приміщенні готелю, евакуювали. Вас попросили вийти на полицю? Да. Чи пояснили чому? Якоби замініровано здання. Об 11-й годині у приміщенні Галичини на 8-му поверсі мали відбуватися збори акціонерів відкритого акціонерного товариства «Обленерго». Про це повідомляли оголошення, одне з яких при вході у готель. Реєстрацію учасників запланували з 9:30 до 10:30. Провести зібрання акціонери не можуть вже більше десятка років, кажуть люди. А питання підніматимуть вагомі – обрання нового управління, наглядової ради та їх голів. Тому самі акціонери не на камеру припускають повідомленням про замінування, вкотре намагалися зірвати збори. Однак не вийшло. Люди готові були чекати, хоча водночас шукали інше приміщення. Вибухівку рятувальники зі службовими собаками шукали майже 2 години. Весь цей час заходити в готель нікому, окрім службовців, не дозволяли. Хоча у приміщенні залишались працівники готелю. Дехто з людей грівся в авто, інші добряче змерзли на вулиці. Лише після 11-ї години людям дозволили зайти в приміщення. Але ненадовго. Чому людей пустили, а тепер знову попросили вийти? Бо не так зрозуміло. Тобто зараз ще є небезпека? Зараз перевіряють ще от машину, дописують документацію, оформляють. Перевірили вже, але ще документація оформляється. Що виявили, якийсь вибух на цьому? Нічого, не знаю. Весь цей час не коментували ситуації і правоохоронці. До 11:30 люди таки повернулись у готель, а акціонери ВАТ «Обленерго» отримали можливість розпочати заплановані збори. Працівники міліції обслідували готель «Галичина», евакуювали 181 людину, небезпеки не виявлено. Подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, яке кваліфікується частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України. Тобто за неправдиве повідомлення загрожує обмеження волі до 3 років. У години, які всі служби витратили на перевірку неправдивої інформації, пожеж чи інших надзвичайних ситуацій у місті не було. Проте тим, хто вирішив невдало пожартувати, слід пам'ятати. У кожен момент може статись біда, і від допомоги рятувальників залежатиме чиєсь життя.